була підтримана позиція уряду щодо суттєвих зменшення ставок, в першу чергу, по податку на заробітну плату, єдиний соціальний внесок, двократне зменшення єдиного соціального внеску дасть можливість детінізувати заробітні плати, дасть можливість для української економіки, для українського бізнесу отримати додатковий ресурс. І це ще один поштовх дійсно до економічного зростання країни. І я вкотре сподіваюся на зворотні кроки з боку українського бізнесу в тій частині, що вивільнений ресурс, який держава фактично передала суб'єктам підприємницької діяльності, з одного боку піде на створення нових робочих місць, з іншого боку піде на підвищення реальної заробітної платні в реальному секторі економіки, в тому числі і на детінізацію заробітних плат і на кінець-то відмова від виплат заробітних плат в конвертах. Це саме радикальне зниження ставок єдиного соціального внеску за всю історію України. Двократне зменшення. Об'єктивно, що це потребує додаткового бюджетного ресурсу, в першу чергу для Пенсійного фонду України. І ми зробили все для того, щоб розпочати виплату пенсій за січень місяць вже в поточному році. 14 мільярдів гривень, які направлені два дні тому до Пенсійного фонду, і я дякую окремо міністру фінансів і міністру соціальної політики, вже на рахунках Пенсійного фонду. І це вперше ми починаємо виплачувати пенсії за січень місяць наприкінці грудня. Я прошу прискорити цей процес для того, щоб до пенсіонерів дійшли відповідні кошти, які Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики знайшло і перерахувало як додаткова допомога для Пенсійного фонду і для українських пенсіонерів.